В рамках святкування Дня землі в Миколаївському зоопарку відбувся фінал акції «Батарейки на утіль». А в рамках циклу заходів активісти примудрилися зібрати понад 700 кілограмів відпрацьованих акумуляторів. Акція стартувала ще на початку минулого місяця. Тоді до неї долучилось кілька громадських організацій, які допомагали створювати та розставляти ємності для збору використаних батарейок. Провести ж завершальний етап акції у зоопарку запропонував його директор Володимир Топчій. Він впевнений, що таким чином до проблеми вдасться привернути увагу більшої кількості миколаївців. Ми повинні об цьому сказати дітям, ми об цьому повинні сказати, напомнити дорослим. Вот. И вот то, что мы собрали в этом году больше 100 килограмм батареек, была общегородская программа, то это в общем-то, огромный вклад в охрану природы. Каждая батарейка – это таблетка цианистого калия. Если ее просто выбросить, она убивает землю, убивает все живое. На честь завершення акції влаштували святковий концерт. У його підготовці взяли участь представники управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації. Вони запросили найкращі хореографічні, вокальні та інструментальні колективи. Під час свята відзнакою нагородили представників Центру екологічної просвіти «Восход». Адже саме вони допомогли підписати угоду про співпрацю з державним підприємством «Аргентум», яке займається безпечною утилізацією зібраних батарейок. Спасибо организаторам за то, что вы постарались, за то, что вы активизируете нашу молодежь. И это не просто батарейка, которую вы сегодня принесли. Это ваш вклад в чистоту нашей планеты и чистоту нашего города. Спасибо вам огромное за это. Так держать мы вместе только сможем сделать наш город красивым, безопасным и комфортным. Вже сьогодні зібрані батарейки переважать, упакують та відправлять поштою до Львова на утилізацію. Але на цьому активісти не зупиняться. Ми сподіваємося, що нам Аргентум або якийсь дуже чемна людина, яка теж боліє душою за нашу землю, за її здоров'я, і вони нам допоможуть з контейнерами. Тобто це вже будуть не бутилоконтейнери ручні, а вони нам допоможуть з контейнерами. Так, спеціалізовані. Активісти закликають думати про навколишнє середовище та викидати батарейки лише у спеціальні контейнери. Якщо у вашому під'їзді таких ще немає, зробіть їх власноруч. Денис Костенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.